Доброго дня. Мене звати Фесенко Олена. Я координатор EIN Ukraine консорціуму, який діє в Україні протягом останніх 6 місяців в рамках європейської програми COSME. Наш консорціум створений для того, щоб підтримати стартапи, спін-офи, наукові організації, представників малого і середнього бізнесу щодо підсилення міжнародної співпраці та інноваційного шляху розвитку. Ми разом з усіма партнерами консорціуму вирішили зробити серію тренінгів, які будуть розбиті на тематичні напрямки. Це будуть короткі відеонавчальні модулі, які допоможуть вам розібратися, а що ж таке EIN, що він може запропонувати, як скористатися його послугами, що таке програма COSME, як відправити заявку, як отримати фінансування, що, наприклад, таке SME-інструмент, програма в рамках горизонту, як взяти участь в рамках цієї програми, як отримати фінансування, як посилити свої позиції на ринку, як знайти партнерів, як розвивати інновації, як знайти інвесторів. Сьогодні буде перший пробний тренінг. Він фактично буде такий загальний. Я хочу поділитися з вами інформацією, а що таке взагалі EIN, що це ця європейська мережа. Європейська мережа підприємництва – це фактично, скажімо, така віртуальна площадка, яка націлена на підтримку як інноваційних організацій, так і представників малого і середнього бізнесу. Як знайти цю мережу? Достатньо просто в інтернеті набрати три букви – EIN. Ви потрапляєте на веб-сайт цієї мережі. Цей веб-сайт має дві оболочки. Перша – це відкрита, вона є доступна будь-кому. І друга – це закрита, фактично це є інтранет, вхід, куди мають тільки партнери консорціуму EIN. Сама мережа EIN, вона діє більше ніж в 64 країнах світу. Називається вона Enterprise Europe Network, хоча і називається європейська мережа, насправді вона об'єднує різні країни. Фактично це міжнародна мережа. В цю мережу входять такі великі країни, як, крім європейських країн, такі великі країни, як Штати, Канада, Японія, Китай, Корея. Тобто це фактично одна з найбільших мереж, які на даному етапі діють у світі. Якщо ви потрапляєте на цю сторінку EIN, як ви можете скористатися її послугами і взагалі отримати інформацію про можливості, які надає ця мережа? Ви можете в цій європейській мережі подивитися пропозиції для бізнесу, тобто бізнес-сервіс, який надає мережа. Це фактично три основних сервіса. Основний сервіс – це міжнародна співпраця, консультативна допомога і підтримка бізнесу щодо розвитку інновацій. В розділі «Міжнародна співпраця» чим ви можете скористатися? Зараз ми зайдемо в цей розділ. Тут є покрокова інструкція і опис всіх сервісів, які може надати мережа. Зокрема, ви можете зв'язатися з партнером EIN в тій чи іншій країні, а також подивитися контактну їхню інформацію. Коли ви нажмете «Local Network Contact Points», ви побачите усі країни, які задіяні в мережі і в яких створені консорціуми. Тобто в кожній країні, яка приєдналася до мережі EIN, створюється консорціум, куди входять партнери консорціуму. Ці партнери мають вхід до інтернету і можуть розміщати профілі, дивитися внутрішню інформацію і допомагати вам знаходити контактну інформацію по тій чи іншій технології, по тій чи іншій інновації, по тому чи іншому товару, чи допомагати вам консультативно в просуванні ваших бізнес-ідей і міжнародної співпраці, робити вам підтримку міжнародної співпраці з країною, яку ви обираєте. Ну, наприклад, виберемо
Канада, подивимося, хоча це не європейська країна, як я казала, навіть в Канаді є консорціум, який в даному випадку представлений 4 партнерами, які знаходяться в різних містах Канади. В Україні наш консорціум складається з 7 партнерів, переважно партнери знаходяться в Києві. Є торгово-промислова палата, один з партнерів консорціуму, яка має представники по всій території України. І один з партнерів – це споживач, він знаходиться в Дніпропетровську. Ви заходите, можете переглянути всі контакти. От, наприклад, якщо ви вибираєте Київ, то ви знаходите інформацію про того чи іншого партнера, контактну інформацію, ви звертаєтесь до них і можете співпрацювати або отримувати якусь допомогу, або вони вам допоможуть розмістити профайли. Це стосовно контактів. Наступне, що ви можете зробити, пошукати партнерів чи інвесторів в календарі івентів, які організовуються партнерами її. На сайті до ваших послуг є дві рубрики: є Event Calendar і Event Search. Якщо ви відкриєте, наприклад, пошук заходу, який відбувається фактично в будь-якій країні світу, ви можете по ключових словах знайти той захід, який б ви хотіли відвідати. От, наприклад, вас цікавить Company Mission. Ви вибираєте Company Mission, ви можете обрати країну, в яку би ви хотіли поїхати, і представити інформацію про той чи інший ваш продукт, послугу, інноваційну ідею. Ну, наприклад, мене цікавить Німеччина. Значить, я вибираю Germany. Так? І тут можна по секторах, який саме сектор вас цікавить. Можна обирати, можна не обирати, ну тоді по всіх вам знайде. І нажимаєте пошук. І тут ви бачите, їх тут фактично дуже багато є. Це івенти вже на 18 рік розплановані, тут є детальна інформація про кожен івент. Вже в залежності від того, що вас цікавить, то ви заходите на івент, ну, то фактично воно відцентрувало по Німеччині. Бачите, скільки вкладок? Насправді цих івентів дуже багато. От, наприклад, по сільському господарству є Company Mission в Німеччину, в Берлін. Тобто пишеться, коли починається вона, коли закінчується, яке місто, які вимоги, тобто що саме тут буде представлено в цих Company Mission. Company Mission, як правило, це дві фокусні країни, з країни, якої їдуть компанії, і в країну, в яку вони приїжджають для пошуку того чи іншого інвестора. Якщо ми подивимося на брокеридж-івент – це більш такі ширші заходи. Їх також є досить багато. Ви вибираєте, от, наприклад, Technology Business Cooperation Day, от Ганновер, тобто одна з найбільших виставок в Німеччині. Дивитесь, коли планується на цій виставці брокеридж-івент, які вимоги, які дати, які топіки, тобто які напрямки будуть представлені. Як правило, є веб-сайт того чи іншого івента з детальною інформацією і контактна інформація людини, яка відповідальна за організацію того чи іншого івента. Це що стосується івентів. Тепер вернемося далі. Це ми фактично подивилися, як знайти локального партнера, подивилися, як знайти той чи інший захід. І тепер можемо глянути на наступну послугу, яку надає мережа. Це пошук технологій, інновацій, це пошук продукції в такій величезній базі, яка структурована по напрямках, яка структурована по країнах. В ній також можна робити пошук по ключових словах. От, наприклад, відкриваємо Partner Opportunities. Це фактично база даних, яка містить інформацію про товари, про послуги, про інноваційні організації, про дистриб'юторів в тій чи іншій країні світу. І їхні, це база
запитів і пропозицій, як від бізнесу, так і від інноваційних організацій, в яких вони шукають партнерів. Вона поділена на три основні сектори. Це business offers, тобто бізнес-пропозиція, бізнес-запит, і для інноваційних організацій, а також для інститутів і університетів, це дослідження і розробки. База розділяється на дві основні гілки – це пропозиції і запити. І вже по пропозиціях і запитах вони розділяються на підвиди. Це бізнес, чи це технологічний, чи це науковий. Є пошук по ключових словах, є пошук по країнах. Ну, наприклад, давайте подивимося бізнес-офер. Ви вибираєте бізнес-офер, тобто бізнес-пропозицію, вибираєте в країні, країну, з якою ви хотіли співпрацювати, наприклад, Франція, ну і робите пошук. І воно вам показує, які бізнес-пропозиції бізнесмени чи представники малого і середнього бізнесу розмістили в базі даних, і в кожній пропозиції детально описано, що компанія, в даному випадку французька компанія, шукає або пропонує. Йде короткий опис компанії, йде короткий опис її продукції і фактично, що саме, який тип співпраці ця компанія очікує. Як вам спрацювати з цією базою даних? База даних дуже хороша, вона оновлюється кожних там два дні, вона дуже широка, масштабна, вона безкоштовна, ви можете нею користуватися. Фактично, вам тільки треба доступ до інтернету і все. Єдине, що якщо ви звернете увагу, коли ви знайдете ту чи іншу технологію, яка вас цікавить, чи ту чи іншу пропозицію, чи інформацію про той чи інший чи товар, ви не знайдете назву компанії і не знайдете її контактні дані. Ну, зроблено так, що фактично буде написано, що одна з французьких компаній. І будуть наведені дані партнера EIN Франції, який розмістив цей технологічний профайл. І для того, щоб отримати фактично інформацію про цю компанію, вам основне, що треба запам'ятати, оцей под референс-код, написаний фактично в другій лінійці. І у вас є два напрямки дій. Перше, ви робите request more information, нажимаєте і прописуєте, що вас цікавить саме ця пропозиція, пишете код, вставляєте код цієї пропозиції і описуєте, хто ви і для чого. Другий шлях, то ви, так, якщо, наприклад, ви знаходитесь в Україні, ви вертаєтесь на сторінку, де є локальні local network контакти, вибираєте Україну і звертаєтесь до одного з партнерів мережі EIN і просите, надсилаєте йому на мейл код технології чи товару, чи послуги тої чи іншої компанії в тій чи іншій країні, яка вас зацікавила, і пишете, що, будь ласка, знайдіть для нас контакти, тобто надайте нам підтримку. Всі партнери рівноправні, всі мають вихід в інтернет, тобто вони можуть вам як допомогти розмістити вашу пропозицію, так і знайти інформацію. Тобто для того, щоб переглядати цю відкриту базу даних, вам крім інтернету більше нічого не потрібно. Але для того, щоб розмістити, якщо ви хочете, ви, наприклад, підприємець, представник середнього і малого бізнесу, у вас є ваша продукція, чи ви надаєте якісь цікаві, унікальні послуги, і ви б хотіли їх пропонувати на європейському ринку, тоді вам треба звернутися для того, щоб попасти в цю базу. Публікація в цій базі безкоштовна, але для того, щоб інформація про ваш товар або послугу, зверніть увагу, не про компанію, як таку, так? Тобто тут йде реклама не компанії, а йде реклама товарів і послуг. Тобто це база товарів, послуг і бізнес або технологічних пропозицій. У цій мережі вам треба також звернутися до партнера мережі EIN. Крім представників малого середнього бізнесу, інноваційних організацій, ця база також цікава і для інститутів, університетів. Просто в типу співпраці ви вибираєте дослідження і розробки, також вибираєте країну, яка вас цікавить,
Тобто профайл, ну тут у вас є розділення, профайл country origin, тобто звідки цей профайл, тобто звідки пропозиція, звідки ви очікуєте пропозицію, і країну, яку би ви хотіли вибрати для співпраці. Ну, наприклад, я хочу от Німеччину, подивимося, що в нас по Німеччині. От. І тут ви отримуєте технологічні пропозиції. Як правило, в тих, таких технологічних пропозиціях або пропонуються якісь технології, або пропонуються проекти, в яких, ну, які пишуться зараз, тобто створюються консорціуми, як для «Горизонту 2020», як для «Косми», так і інших європейських програм. І консорціуми шукають партнерів в тій чи іншій країні. От, наприклад, «Горизонт 2020», от ви можете подивитися, що тут прописано, що німецька IT-компанія шукає адміністраторів і IT-сервіс-компанії для участі в «Горизонт 2020» проєктів. Тобто, ну, це, в принципі, ця мережа може допомогти нашим представникам малого і середнього бізнесу, представникам інститутів, університетам, знайти вже партнерів в проєктах, які зараз пишуться. Це досить актуально, тому що Україна приєдналася до програми «Горизонт 2020», і фактично всі зацікавлені, щоб як можна більше науковців, представників бізнесу взяли участь в цих європейських програмах, таких як «Горизонт», і в минулому році Україна приєдналась до «Косми». І в «Косми». Ну, «Косми» більш націлена програма на малий і середній бізнес. Ми зробимо окремі тренінги по тому, як приймати участь в «Горизонті», по тому, як приймати участь в «Косми». Будемо кожних два тижні робити анонс відкритих колів по програмі «Косми». І наступний наш маленький тренінг буде присвячений, як саме написати технологічну пропозицію, або як описати ваш товар, або вашу інноваційну послугу, для того, щоб вона була помічена в цій базі даних, і щоб ви отримали як можна більше відгуків і пропозицій до співпраці. Тут ще в мережі є консультативні послуги. Коли ви сюди зайдете, ви подивитеся, є коротка інформація, які консультативні послуги ви можете отримати по тій чи іншій країні. І також є перелік історій успіху. Історії успіху можна також, тут є пошук, ви можете шукати як по секторах, так по країнах. Тобто побачити, що переконатися, що ця мережа справді приносить користь, що вона вже і тепер допомагає як працівникам малого бізнесу, так і інноваційним організаціям, так і представникам інститутів, університетів, збільшити їх міжнародну співпрацю, вийти на міжнародні ринки, просунути той чи інший товар на ринку. Тобто це дієвий інструмент, який вже діє. Фактично, він потребує трішки вашого часу, тому що партнери мережі розмістять вашу пропозицію, але вони не будуть описувати ваш товар чи послугу, тобто це фактично ваше завдання. Якщо ви націлені на співпрацю, ви маєте інвестувати трошки свого часу і якісно заповнити ту чи іншу форму. Ну і в розділі консультації і підтримку тут ви також можете переглянути. Вони розділяються на два розділі – консультації щодо інноваційного бізнесу і просто консультації щодо міжнародної співпраці. Можна, якщо вас цікавить, там, наприклад, оподаткування тої чи іншої країни, ви можете зробити запит, і ми звернемося, тобто партнери мережі ЄН звернуться до консорціуму тої чи іншої країни мережі ЄН, і вони нададуть розширену інформацію, наскільки вони зможуть, для того, щоб допомогти вам відповісти на ті чи інші питання. Більш детальну інформацію ви можете подивитись на сайті. Тобто це коротко про мережу, про її можливості. Наступний наш тренінг буде вже такий більш практичний, і він буде націлений на те, як правильно заповнити профайли про ваш товар, чи про вашу послугу,
чи якусь інноваційну ідею, чи, наприклад, ви шукаєте партнера для участі в тому чи іншому європейському гранті, чи європейській програмі, це вже буде наступний тренінг. А сьогодні я вам зичу гарного дня. Дякую за увагу.